Максим Горячок та Інна Гевал танцюють у парі вже понад 7 років. За цей час юні танцюристи неодноразово брали участь як у всеукраїнських, так і в міжнародних змаганнях. А найголовніше їхнє досягнення – участь в чемпіонаті світу, котрий нещодавно завершився у італійському місті Ріміні. Кажуть, конкуренція на такому рівні, що аж зашкалює. Ми танцювали 10 танців, це включаючи стандарт та латиноамериканську програму. Досить сильні всі пари були, всі були достойні. Ну, ми також готувалися дуже довго. Ми готувалися півроку. Ну, готувалися ми все життя до цього, але наполегливо ми готувалися півроку після того, як виграли чемпіонат України. Інна та Максим зізнаються, що захопилися танцями ще з перших тренувань. Нам це з перших тренувань сподобалося і зрозуміли, що це наше. Ну, що танці нам для нашої душі. Роки наполегливих тренувань допомогли юним танцюристам стати чемпіонами України. І як найкраща пара країни, вони отримали право представляти її на світовому рівні. Що таке чемпіонат світу? Це відбирається з кожної країни по дві пари або по одній, дивлячись від програми. Є латиноамериканська програма, є європейська програма танців. А є десятка, так називаємо, це там, де ми танцюємо, і ту програму. Втім, не лише ця пара досягла таких вершин на танцювальному олімпі. Адже досвідченим тренерам клубу вдалося виховати не одне покоління танцівників, які гідно представляли і представлятимуть область та Україну на змаганнях різного рівня. Клуб існує вже на протязі 20 років в Хмельницькому. За цей час досягнуто дуже багато, досить багато різних перемог. Чемпіонів виховано багато, досить багато учнів вже викладають в других країнах світу, в других містах. Вихованці клубу готуються до ще одного міжнародного турніру. Незабаром вони відвідають столицю Молдови Кишинів, де пройде чемпіонат світу зі стандартної європейської програми. Наразі ж посилені тренування відбуваються за трьома напрямами. Танцюристи розвивають фізичну підготовку, акторську майстерність та, звичайно, вдосконалюють свої рухи. Це йде більш посилені тренування. Діти, спортсмени приходять щодня сюди і проводять тут на протязі 2-3 годин. Починається це з того, що ми якась йде там розминка розігрів, так далі фізичні навантаження, кардіо навантаження. Після цього ми відпрацьовуємо якусь техніку і намагаємось нагнати якомога більше фізичної форми для того, щоб спортсмени були витривалі. А тим часом тренери танцівників клубу сподіваються, що їхні вихованці зможуть проявити себе на міжнародній арені та вже зовсім скоро потішать новими перемогами.